Сполучені Штати з їх довгим сезоном збирання врожаю були невід'ємною частиною нашої програми випробувань в усьому світі. Ми розпочали з Тімом Майстером, менеджер з маркетингу у Північній Америці, разом з представником від команди заводу у Цвайнбрюкені їде відвідати два прототипи X8 у Центральній Каліфорнії. Тож зараз я їду на захід Каліфорнії, та ж земля в долині, де дійсно сільська місцевість і достатньо важкої роботи. Вони годують корів великою різноманітністю кормів. Також вони мають сухе сіно, деякий сінаж, багато силосу з пшениці, ячменю, але головним залишається кукурудзяний силос. Коли вони прибули, команда готувала машину до роботи. Підрядник або клієнт, який розташований у Каліфорнії, мають приблизно 15 кормозбиральних комбайнів John Deere і жаток, я думаю, близько 12 тисяч гектарів кукурудзи, тож головне місце випробування розташоване тут. Ми маємо багато випробувань на одній площі без необхідності переїздів на далекі відстані. Випробування уже продовжується протягом декількох місяців, і команда зробила значний прогрес. На даний момент ми маємо дві машини X8, які працюють у Каліфорнії. Збирання врожаю тільки починається. Ми були в Арізоні, в основному з однією машиною, тому що температура зростала приблизно до 40 градусів і наближалась до 50 градусів, і це дало нам змогу випробувати показники системи охолодження і з'ясувати, що ми рухаємося у правильному напрямку. Для того, щоб це зробити, потрібно поїхати туди, де температура найвища. Зараз ми повернулись у Каліфорнію. Мої враження позитивні. Що робить ці умови такими складними? З одного боку, через те, що ми маємо різну відстань між рядками, ми маємо 76,2 мм, 96,52 мм, дуже різні системи зрошування, і тип ґрунту значно змінюється. Що стосується шин кормозбирального комбайна, це велике випробування, яке ми не знайшли в інших місцях. Це одне складне завдання. Інше, що урожай тут, у Каліфорнії, має велику кількість сонця і води. Направлене зрошування приводить до врожайності, інколи до сотні тонн на гектар, і це головним чином випробування для жатки. В цілому я хотів би сказати, що жатки кемпери, як вони сьогодні ще відомі по всьому світі, однозначно є найвищої якості. Нам не потрібно це приховувати, але ми повинні йти далі. Тут ми стоїмо навпроти 10-рядкової жатки з великими роторами. Ми маємо малі ротори для ринку Західної Європи і великі ротори для умов, які є тут. Жатку на 10 рядків зроблено, ми йдемо далі. Ми повинні зробити більшу ширину також через те, що продуктивність кормозбиральних комбайнів продовжує зростати. Незважаючи на великий урожай, подрібнювач зерна добре спрацював при подрібненні матеріалу. Що я вам можу сказати, процес відбувається дійсно добре. Немає шматків, великих шматків, чашечок, всі зерна роздавлені на маленькі частинки. І одна річ, на яку ви могли звернути увагу, це те, що подрібнена маса має більше вологи, ніж насправді здається тут у полі. Це правда. Вологість вища, ніж це могло б здатись. І для заготівлі вологість стовбура є зависокою, ніж це виглядає. Тоді це також робить процес переробки врожаю важчим для машини? Ні. Одна річ, яка робить це важким, це чим твердіше зерно, тим важче його переробити. Тут ми маємо різницю швидкості обертання вальців Kernel Star до 32%. 2%. Я думаю, серія 8000 робить добре свою роботу. Це відмінний процес. Потік рослин через машину гарний. Це гарний тип виходу з вивантажувального жолоба. Подрібнювач зерен працює дійсно добре. До цього часу машина працювала добре. Її продуктивність трохи більша, ніж комбайн 7950. Коли ми випробовували їх в Арізоні, ми зібрали близько на 35 тонн за годину більше, ніж 7950. Тож це цілком вражає. Меттью Сепада, головний фінансовий, головний операційний директор Віера Custom Chopping, був безсумнівно вражений якістю подрібнення. Все відбувається гарно, обробка відбувається добре, бачимо економію пального, продуктивність дуже висока.
Раніше, коли ми говорили, розкажіть нам про роботу жатки. Що ви думаєте про продуктивність жатки порівняно з серією 770? Жатка на 10 рядків цього року працює фантастично. Найкраще подрібнення я бачив тут за годину. Я дуже вражений тим, що я тут бачу. Гарна робота низько до землі. Що наші клієнти очікують від подрібнення? Вони всі будуть дійсно вимагати 100% подрібнених зерен. Що ви бачите тут – це гарна робота. Ви бачите, що всі зерна розбиті мінімум на 2-3 частини. Ми не бачимо цілих частинок ніде. Подрібнення виглядає добре, зерна розбиті, а не розрізані. Ми отримали правильну роботу процесора зерна, і довжина зрізу частинок відповідає нашим вимогам. Тож це саме те, що ми шукаємо. Але яка думка водія? Насправді, найбільша річ для мене, чи що найбільше прямо зараз – кабіна. Ми маємо більше простору у кабіні і кращий огляд. Тож це велика річ для мене. Ми маємо деякі інші опції на наших комбайнах, яких не мають інші машини, такі як змінна швидкість приводу жатки. Отже, це є дуже важливим. Отже, ми говоримо про кабіну. Наскільки ви оцінюєте видимість вікон кабіни за умов високої кукурудзи? Я б сказав 9 з 10. Ти назавжди бачиш кукурудзу через бічну стійку кабіни, але більшою частиною видимість дуже гарна. Машина, якою я керую, має дещо низьку специфікацію і не має бокових очищувачів скла, тож важче тримати вікна чистими. Але ми завжди очищуємо вікна від пилу декілька разів на день. Тож ти безсумнівно обрав би кабіну, яка має бокові очищувачі. Безсумнівно. Зрозуміло, що за останні 2 роки випробувань було зроблено великий прогрес. Ми на шляху, ми знаємо, що кормозбиральний комбайн просто з неба не спускається, багато роботи потрібно виконати. Ключовим завданням було випробувати машину в різних куточках світу і оцінити її роботу, для того, щоб ми могли бути впевненими в машині та пропонувати її на ринок. Ми знаходимося в довгостроковому випробуванні, ми на шляху, але маємо зробити ще деякі цілком прості домашні завдання. Частиною цієї роботи було удосконалення кінцевого дизайну у відповідь на коментарі клієнтів. Дізнайтесь, як команда Stwein Brukena удосконалювала машину на наступному кроці.